28 липня мотопробіг завітав до Дніпра із Полтави. Організатори мотопробігу кажуть, що проблема Криму ще не закрита і потрібно пам'ятати про це. Єднатися та боротися за свою країну. На сьогоднішній день наш народ настільки устав от тех событий, которые за последние два года захлестнули Украину, что он начинает забывать о том, что у нас идет война, о том, что у нас есть как бы наш Крым, который, ну, его равнозначно расценить, как будто у нас отжали одну комнату в квартире, и мы ее отдали и забыли о ней. А через два года еще извинились перед хозяином, что мы его обзывали. Поэтому эта цель этого пробега — вернуть людей в осознание того, что все-таки проблема существует, и она есть, и она никуда не делась, она насущна. На кордоні кожного міста колона байкерів передає естафету наступній. Соратники чекають своєї черги на всьому шляху. Але є відчайдухи, що залишили всі свої справи, аби проїхати всю путь аж до Чонгару. Передавали флаг кожної області друг другу. Собирались мотоциклісти, які представляють область. Какие-то самые инициативные, которые смогли доехать. Вот. И таким образом мы передавали с области в область. Есть люди, допустим, как мы, которые с Киева решили проехать аж в Чонгар. В каждом городе байкеры присоединяются, встречают, провожают. Как бы это символ дружбы всех байкеров. Как бы основа на этом стоїть. Церемонія передачі прапора відбулася на кордоні двох областей. І за традицією, що склалася за час мотопробігу, в кожному місті байкери залишали на прапорах побажання для наших громадян у Криму. Окрім байкерів, до мотопробігу приєдналися також представники кримських татар. Ці люди жадають на власному прикладі показати, неважливо, якої ти віри та національності. Головне – бути громадянином і патріотом. Ми ще раз хочемо нагадати, що Україна – єдина країна. Тут нам все одно, якої ти нації, лише би ти був громадянином і патріотом. Тому тут і мусульмані, і християни, і татари, і русські, і українці. Вот. И мы хотим напомнить этой акцией о том, что мы не позволим забыть проблему Крыма и хотим, чтобы эта тема постоянно звучала и чтобы нас услышали в Крыму наши граждане, граждане Украины и прежде всего крымские татары, которые находятся под жесточайшим прессингом оккупантов. Після церемонії передачі прапора колона рушила до Дніпра, а вже 29 липня дісталася кордону з Кримом, аби показати свою підтримку та залишити їм прапори, що проїхали через всю Україну. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.